За плечима Назара Риженка, вихованця відділення футболу Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи, сотні турнірів. За кожним – серйозна підготовка і величезна відповідальність. До першого дитячого турніру з футболу між громадами Прилуцького району, який започаткував меценат, голова Чернігівської обласної організації партії «Сила і честь» Анатолій Мирошниченко, готувалися задовго. Юні спортсмени поставили за мету – перемогти у змаганнях і впевнено крокують до задуманого. А головне у футбольних баталіях – підтримка. Від тренерів самі себе повинні підтримувати. Якщо щось не вийшло, то заново встати і досягти цього. І все. Дитячий турнір з футболу щотижня приймає інша територіальна громада. Змагання стартували з Линовиці. Видовищний дитячий футбол бачили в Варві, Ічні та Парафіївці. Четвертий тур відбувся на легендарному стадіоні Ладанської ОТГ. Саме тут ще у 20 столітті починалася футбольна історія Прилуччини Чернігівської області. 13 разів наш ладанський авангард ставав чемпіоном області з футболу. Сьогодні, звертаючись до юних спортсменів, в першу чергу хочу сказати слова для нашої команди, для Ладана. Хлопці, сьогодні ми обов'язково маємо перемогти. Всім учасникам цього спортивного дійства бажаю насправді спортивних звитяг без травм, показати дійсно яскраве футбольне видовище. Тут історичне місце. Дійсно, тут футбол Ладані свій час був на такому рівні, що я скажу, що кращі команди України за честь приїжджали грати із командою «Авангард Ладан». Результати були дуже пристойні, і команда представляла Чернігівську область, громаду Прилуцького району на дуже високому рівні. Хочу побажати учасникам змагань спортивних досягнень, перемогу всім командам однозначно. Я радий, що діти виявляють бажання. Я радий тому, що є люди, які допомагають розвитку спорту. І вдячний, звичайно, громадам, які долучилися до організації, сформували команди і підтримують ці команди для популяризації футболу. Після урочистого відкриття змагань – півгодинна підготовка. Футболісти тренуються, відпрацьовують паси, б'ють по воротах, отримують настанови тренерів, налаштовуються на гру. Суперники важкі, нас важко вигравати, але ми стараємось, виграємо. Бажаю всім удачі, щоб переможе сильніший. Лічені хвилини лунає суддівський свисток. Першими у спортивний поєдинок вступають команди Ладанської та Парафіївської об'єднаних територіальних громад. На футболі, як на футболі. Вдалі, а подекуди і невлучні паси. Атака воріт суперників і перший такий довгоочікуваний гол. На імпровізованих трибунах було не менше гаряче. Серед вболівальників також вирували пристрасті. Боліємо за нашу команду, за «Авангард». Саме головне – участя. Ну і, звісно, і побіди хочеться. Я люблю футбол, хожу. Знаю, тут багато гравців. Ну, а що можу сказати? Хорошо грають. Четверта гра, вже більш з кожною грою ми удосконалюємо, я думаю. Удосконалюємося, тільки ростемо, тільки все добре. Нравиться дітям і нравиться. Як мені, як керівнику. Четвертий тур змагань змінив положення турнірної таблиці. У лідерах тепер Прилуки, Ладан, Варва. Результати футбольних баталій. Ладан – Парафіївка 2-0, Варва – Срібне 2-0, Линовиця – Ічня 0-0. Прилуцька команда з рахунком 1-0 обіграла талалаївських футболістів. Свою перемогу хлопці присвятили організатору турніру. Меценат, голова Чернігівської обласної організації партії «Сила і честь» Анатолій Мирошниченко 12 червня святкував день народження. Сьогоднішню перемогу присвячую нашому спонсору. Вітаємо Анатолія Костянтиновича Мирошниченка з днем народження. Від всієї команди. Здоров'я, натхнення і все найкраще. П'ятий тур першого дитячого турніру з футболу між громадами Прилуцького району стартуватиме 19 червня у Талалаївці.